добу в Одеській області зафіксовано 179 нових випадків інфікування на COVID-19, серед них 13 дітей та 10 медпрацівників. Одещина посіла перше місце за кількістю летальних випадків – 7 смертей за добу. Це найбільша цифра за весь час пандемії. Загалом померлих в області 174 особи. Водночас кількість хворих від початку пандемії загалом становить 12 309 осіб. Видужалих за минулу добу немає. Профільні громадські організації звітують, що за півроку з початку пандемії Одещина витратила на боротьбу з вірусом понад 504 мільйони гривень, з яких 193 – з обласного бюджету та 269 – міського. Більш за всіх отримала Одеська інфекційна лікарня – майже 66 мільйонів гривень.